Славутич вкотре має привід для гордості. На цей раз комплексна дитячо-юнацька спортивна школа отримала високу оцінку з боку Київської обласної адміністрації управління молоді та спорту, а саме Кидею США міста Славутич надано першу категорію. Це досить значуща подія в історії спортивної школи. Адже починаючи з 2008 року, коли було введено обов'язкову атестацію спортивних шкіл, Славутич мав завжди другу категорію. Аби підвищити свій професійний рівень, тренерам та вихованцям восьми відділень довелося неабияк постаратись за останні чотири роки, аби вдосконалити всі вісім показників. За якими власне, і відбувалося оцінювання. Цього часу ми мали другу категорію, і це теж непогано було, тому що багато шкіл Київської області взагалі не мають безкатегорійність, без категорії працюють. Ми її мали другу, і було багато і суб'єктивних, і об'єктивних факторів, які не давали нам виконати першу категорію. Починаючи з 2009 року, ми постійно аналізували, але останні ось 4 роки ми активізували свій глибокий аналіз і працювали з тренерами-викладачами, розказували їм, на якому рівні ми повинні розвиватися і що нам треба змінити для того, щоб стати першою категорією, школою першої категорії. Цей глибокий аналіз зробили, зробили те, що ми хотіли змінити. І ось річний звіт здали за 2020 рік, підрахували наші показники і зрозуміли, що ми можемо подавати на першу категорію. Ще впевненості не було, що управління обласне, тому що управління обласне приймає таке рішення. Там комісія розглядає всі наші документи, тому нікому нічого не казали. Відділ молоді спорту нас підтримав. З Лідією Миколаївною вона теж розглядала ці документи, тому що вона подання робила. І ми подали, повезли в Київ, нікому не казали, тому що ну так трошки да, вилювалися, щоб все, все було так, як треба. І при прийшов час, комісія розглянула, і це було для нас великою радістю і для адміністрації школи, і для тренерів-викладачів. Чому? Тому що певна категорія свідчить про певний розвиток видів спорту в спортивній школі на певному рівні, адже ми кожні 4 роки. Подаємо ці всі цифри, і м, кожна школа, так, і через чотири роки, от дивіться, зараз ми отримали першу категорію, а через чотири роки ми повинні держати цю планку. Ми знову будемо подавати на атестацію, і якщо ми цей рівень не отримаємо, то ми знову будемо другою категорією. Тобто, як і тренери-викладачі, щоб ви зрозуміли, кожні чотири роки, кожен тренер-викладач. Подає на е, певну категорію. І якщо рівень його результатів його спортсменів не буде відповідати рівню там, першої категорії, вищої, е, другої, е, то тренер навіть вищої категорії може споти, спуститися через 4 роки до другої категорії. А це, звичайно, е, рівень їх заробітної плати, тому що різні е, е, оклади. Посадові ставки заробітної плати вони різні у тренера другої категорії першої і вищої, і від цього залежить їх заробіток від їхніх результатів. Присвоєння першої категорії це факт, який свідчить про високі спортивні досягнення та правильний вектор шляху, яким рухається спортивна школа, рівень професійної майстерності та кваліфікації тренерів-викладачів. Та рівень результатів виступів наших спортсменів. Я можу вам сказати, що показники дуже такі е, високі, і з усіх питань розвитку кожного виду спорту у нас ускладнюється е, оця категорійність, ускладнювалася і буде ускладнюватися тим, що в, нашому, в нашій спортивній школі розвивається вісім видів спорту. 8, а в середньому. По Київській області спортивні школи мають від 2 до 4-5, 4-5 це максимум видів спорту. І якщо б ми, наприклад, виділили з нашої спортивної школи тільки провідні види спорту, ну, ви знаєте, які в нас дуже добре розвиваються, ми б мали цю першу категорію, навіть ну, не напрягались би. А так як, скажімо так, політика нашого міста. Керівництва нашого міста і політика спортивної школи розвивати такі види спорту, які потребують славотечани, розвивати види спорту ну, максимально більше, незалежно від того, чи дають нам вони такі високі результати, чи ні. Але ж ми всі. Хочемо, звичайно, щоб наші діти досягли тренери, хочуть, щоб діти показали спортивні результати. Тому ми не викоріняємо окремі види спорту. Це у нас там добре розвивається, а оце у нас трошки ну, гірше розвивається. От ми, значить, оці відділимо, ці відділимо, зробимо дві спортивні школи, і ця буде у нас там вищої категорії, а оця там ну, хай без категорії буде. Ні. Ми, е е е е да, ми, ми хочемо, щоб розвивалися всі види спорту на певному рівні. Звичайно, оця кількість видів спорту і не давала нам ну, в більшій мірі досягти оцієї першої категорії, тому що да, у нас є види спорту, де у нас є і чемпіони України, і світу, і, і Європи, і вони майстри спорту виконують. Є види спорту, які розвиваються трішки гірше. Але вони все рівно готують дітей в тому виді спорту, який їм подобається. Значну роль в отриманні першої категорії відіграла велика кількість учнів, що отримали високий рівень спортивної підготовки, і у 2021 році 11 спортсменів увійшли до національних збірних команд України. Важливим показником результатів є також кількість та успішність виступів спортсменів. У різних змаганнях, що потребує певних фінансових витрат. Проаналізувавши всю систему та да, фінансування, ви ж розумієте, це дуже важливий фактор. Фінансування у нас гарне, але, ну, звичайно, ми розуміємо, що недостатньо. Адже для того, щоб виїхати на чемпіонат України, треба, щоб нам вистачило наших коштів для того, щоб спортсменів відправити. Немає фінансів, немає участі у змаганнях, звичайно, немає цього показника. Якщо його немає, то це вже мінус, який тягне нас вниз. Я хочу сказати, що ну, це вагомий ще внесок в оце питання фінансування. Зараз вносять спортивні клуби, які почали зараз розвиватися у нас в місті. Адже дуже багато ми розмов я розмовляю саме з тренерами, щоб вони почали свою роботу в напрямку створення спортивних клубів. Адже спортивні клуби дають можливість акумулювати кошти. Так, як у них там є членські взноси, благодійні внески, вони акумулюють і ці кошти, вони, якщо школа не в змозі, наприклад, так профінансувати якісь змагання, то тут вже підключаються спортивні клуби, які якщо вони ну, Скажімо, правильно працюють і акумулюють свої кошти, то у них є можливість проплатити якісь змагання, які їм потрібні. Але, наприклад, школа не може вже прифінансувати ну, за недостатністю цих коштів. От. Тому я агітую своїх тренерів, я працюю над цим, щоб вони все-таки. Створювали ці спортивні клуби, це велика допомога для того, щоб наш спорт розвивався в місті, в тому напрямку, в якому ми хочемо. Щоб він добре розвивався, щоб ми гордилися нашими здобутками, нашими спортсменами. От. Хочеться, щоб місто Славутич прозвучало на рівні не тільки України, а й світу, і Європи. От. Тому ми в цьому напрямку працюємо і ну, це дало зараз плідний результат. Отож, вітаємо велику спортивну родину комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Славутич і бажаємо втримати високий рівень, аби за 4 роки підтвердити свій позитивний результат.